До свого пошкодженого будинку в селі Мирне Шевченківської громади в листопаді минулого року повернулася Алла. Пошкоджений будинок був дуже, не було даху, немає вікон. Дах уже перекрили, вікна і двері теж пошкоджені. То живемо з чоловіком, там у нас кухонька така літня, ми там поставили буржуйку. Вона теж побита, в дирках, трошки позалатували, і так ми там зимували. Газопровід, що йде до будинку Ави, був перебитий внаслідок кількох прильотів ворожих снарядів, говорить жінка. 12 жовтня працівники Миколаївгазу полагодили мережі. Отак ми зимували. Тут у нас сплошні дирки наскось, зашили профнастілом, і так ми зимували. З газом все добре, поставили новий лічильник, заварили труби, і навіть сьогодні пообіцяли навіть дати газ. Так що я дуже задоволена, хоч до плити буду їсти варити. Зігрівалась минулої зими пічкою і місцева жителька Ірина. Говорить, тепер радіє відновленню газопостачання. Я тільки освободила, та сюди приїхала, тут в селі жили. Ні вікон, ні дверей, нічого нема. Шифер теж дали. А що трошки самі купляли, накривали хату, накрили, а то все це своїми силами. Будуть підключати, далі газу немає, не будуть підключати. А минулу зиму як ви без газу? Дровами палили, привозили волонтери, спасибо їм. Сьогодні буду трошки підключати тут дві чи три вулиці, а потім там далі будуть. Надіємося, да, що будемо з газом вже. Тут стороні прильот був. Тут трошки відновили. Оце сюди був прильот, це все повністю розваляне. Тут ще нічого не робили і не будемо робити в цьому році. У хаті ні потолків, нічого не було. Ну, час трохи попідбивали. Буде гасечку, поставити конвектора, будемо цей. Через влучання ворожої ракети в підземний газопровід працівники Миколаївгазу не могли розпочати роботи з відновлення, говорить Ірина Крісанова, речниця. Ми розпочали процес відновлення газопостачання в селищі Мирному. І нам необхідно було тісно співпрацювати з ДСНС для того, щоб розмінувати територію і безпечно для наших працівників виконати роботу по заміні пошкодженої частинки газопроводу. Станом на 12 жовтня в селі Мирне фахівці розпочали процес підключення споживачів та індивідуальний ремонт газопроводів, розповідає Ірина Крісанова. Станом на зараз вже виконано секціювання села, встановлені засувки, як ви можете бачити, що нам дають ці дії. Ми можемо по вулиці підключати газ. Тобто зараз, коли буде відновлено газопостачання до кожного окремого споживача, нам буде зручніше шукати можливі витоки газу. Ще будуть проводитись роботи з індивідуального ремонту, тому що можна побачити, що селище дуже сильно побите, є дуже багато руйнувань, і вже відповідно до кожного споживача окремо буде виконуватися ремонт газопроводу. 90% будинків в Мирному зруйновані та пошкоджені, повідомив Віталій Варяниця, заступник голови Шевченківської громади. Станом на 12 жовтня повернулося до села близько 130 людей. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.